Слава Україні! Я Олег Каштопа і це історія для дорослих. А який головний символ країни? Звісно, прапор. У Росії це червоно-синьо-білий триколор, більш відомий як аквафреш. Скільки років цій ганчірці, як вона взагалі з'явилася? Історія цікава і повчальна. Навіть наприкінці 17 століття у Москві ще не існувало прапора. І флоту не було, до речі, зовсім. Врешті, побудувати перший військовий корабель запросили нідерландці. Перед тим, як спустити судно на воду, ті поцікавилися, а який прапор підіймати? Чим здивували усіх чиновників та царя Олексія? Врешті, до нідерландців звернулися з зустрічним питанням. А який прапор піднімають у них на батьківщині? Який-який? Звісно, нідерландський. Червоно-біло-синій. Московити, недовго думаючи, замовили для свого першого корабля саме такі тканини – червоно-біло і синій. Але, щоб не вийшло геть нідерландського корабля, додали свого двоголового орла. А ще згодом поміняли смуги місцями. У 19 столітті якийсь німецький барон, однак, звернув увагу царя Олександра II, що кольори російського прапора та герба не співпадають, а це, мовляв, суперечить правилам геральдики. Цар злякався і вирішив змінити прапор. Довго не думав, а вкрав австрійський Габсбургів, чорно-жовтий, просто додавши до нього білу смугу. Але ще згодом цей штандарт визнали занадто німецьким і повернулися до видозміненого нідерландського прапора, як ісконно-руського прапора.